Безпосередньо в Австрії вирішили, що потрібно трошки змінити акцент, поїхати повчитись у досить потужної команди з французької академії, щоб набратися певного міжнародного такого досвіду, не тільки ігрового, а, скажімо, тренувального. Це така європейська, одна із самих потужних європейських команд, і там найбільш сильно розвинута дитяча регбі. Ми перший раз туди їдемо, ми були в Австрії, ми теж не знали, чого очікувати, ми дуже серйозно тренувались, але зараз ми теж дуже серйозно тренуємось, і ми, неважно, які там будуть суперники, ми готові як морально, так і фізично, щоб їх подолати.